Чому ви зупинили вибір саме на партії «Сила і честь» Ігоря Смішка? Чи довго вагалися, коли надійшла пропозиція? Як довго з Ігорем Смішком знайомі? З Ігорем Петровичем невеликий термін я з ним знайома. Чим мене вразила ця партія? Тому що я побачила, що саме ця партія захищає середній клас людей. Оскільки я сама відношусь до середнього класу, оскільки я бачу, що саме ця партія подолає корупцію, я дуже в це вірю. Я дивлюся, які тут професіонали в першій десятці. І от я вірю, що велика увага зверне ця партія на село. Не допустить продажі землі, це що зараз воно не на часі. Я це питання неодноразово теж піднімала питання і в Верховній Раді. Це питання дійсно не на часі, його треба досконало вивчити, щоб ми останнє не втратили багатство, яке є в державі. І я от з цією ціллю дала згоду йти по 91-му округу, щоб захистити селян, щоб захистити середній клас, щоб захистити село. Як будете боротися з Русланом Сольваром, Михайлом Нетяжуком і іншими фаворитами? А ви знаєте, я не буду з ними боротися. Я не та людина, яка буду себе нав'язувати, яка буду гадити своїх опонентів. Це не в моєму характері. Кожен фастівський житель Фастівського району, Сквирський район, Макарівський район, вони знають Майсак, вони знають мене по роботі, вони знають, в якому стані я взяла підприємство, до якого зараз рівня я його підняла. І людям самим вирішувати. Не можна людині нав'язати, людину не можна підкупити. Людина сама повинна зробити правильний вибір. Але ж йдете ви на вибори не лише заради того, щоб балотуватися, перемагати, я так розумію? Я йду, так. Я йду на вибори для того, щоб перемогти, щоб допомогти прийняти на законодавчому рівні справедливі закони захисту селянина, захисту людей, українських людей, нашій державі. Ви вже продумали, як взагалі будете виборчу кампанію? Ось таке ноу-хау округу запропонуєте? Концерти, подарунки, відвідування днів села? Ні, подарунки, я знову хочу повторити це. Ви розумієте, от сьогодні ви, напевно, теж слухали уважно виступ нашого лідера, да? От мені сподобалося. В тому плані, не потрібно підкупляти людей, не потрібно. Нам уже так всім надоїло жити приниженими у цій державі. У нас є саме дороге багатство, це наша земля, це наші люди, сильний потенціал українського народу. Давайте ж так, як ми провели усі вибори. І давайте ми проведемо і 21 липня достойно вибори, без всяких підкупів. Хватить уже обману. Уже потрібно, щоб дійсно парламент поміняв своє обличчя, щоб люди довіряли парламенту і людям, яких вони туди обирали. Щоб ті люди приходили не просто і на ті кнопки давили, а щоб люди справедливо вирішували долю українського народу. І через то я туди йду, і я не вірю, що люди підуть на оці підкупи. Але ж хоча б трохи розкрийте нам особливості своєї кампанії парламентської. В чому вона полягатиме? Поки що, це ще маленький секрет. Я розумію. Добре. Ще поки я ж не зареєструвалася в ЦВК, ви розумієте? Тому що... А що, можуть відмовити? Ні, я не думаю, в мене нема таких ніяких питань, в чому вони могли б відмовити. Але все-таки, знаєте, як кажуть, вже треба офіційно зареєструватися в Центральній виборчій комісії, тоді вже виставляти свою програму, вже зустрічатися, проводити зустрічі з людьми. Але я зразу вам кажу, це буде відкритий діалог людей і зі мною.